зараз ми будемо говорити на таку тему, на тему космосу. Давайте ближче зараз познайомимося з нашою гостею. Дар'я Добричева – кандидатка фізико-математичних наук, наукова співробітниця Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Займається морфологічною класифікацією галактик, закінчила Чернігівський національний педагогічний університет. Учитель інформатики за освітою, дівчина 6 років працює у сфері астрофізики. Хобі – пауерліфтинг. Доброго ранку! Доброго ранку! Інформатика. Чому вас це от просто з інформатики понесло в космос? Так. Ну, це мрія, напевно, дізнатися, де ми знаходимося в цьому всесвіті. А з чого почалося все? В мене був куратор в університеті, і він тільки-но виграв грант на відкриття науково-популярного центру Володимир Марченко. І почались науково-популярні лекції, мене це якось захопило. Він запропонував, чи не хочеш ти позайматися морфологією галактик. Це переглядати галактики очима і визначати їх тип. Ну, називають морфологічний тип, а взагалі просто тип галактики. Наприклад, все одно, що дивитися на дерева і казати, якого типу це дерево. Там, ясен, березка чи що-небудь інше. Мені це дуже сподобалося, і в кінці, при закінченні університету, в мене була одна стаття, і мені запропонували, чи не хочеш ти рухатися далі. Я сказала, чому б ні. Ви зараз задоволені обраним шляхом, і чи все виходить? Дуже задоволена, але це складно, тому що кожного разу приходиться навчатися все новому і новому. Наприклад, для того, щоб зараз класифікувати галактики, переглянути їх очима мільйони штук, це неможливо. Тому приходиться застосовувати методи машинного навчання. Що це таке? Це навчити машину визначати який-то тип. Для цього приходиться вчити нове, а нове – це що? Програмування. Угу. Тобто кожного разу, кожного дня щось нове і нове. Це навчання не закінчується ніколи. Ви заганяєте інформацію до комп'ютера, і він вже сам визначає. А чи не боїтесь, що згодом люди будуть непотрібні для цього? Ну, якщо почитати Ільфа і Петрова «Одноповерхова Америка», то вони ще про це казали 100 років назад. Але поки нормально. Ні, поки все нормально, так. І наскільки ми знаємо, що ви вивчаєте, знаходячись в Україні, а вся інформація вам надходить з Америки? Ну, вона не надходить з Америки. В Америці стоїть телескоп, він сканує небо, це називається Слоуновський цифровий огляд неба, цей проєкт. І кожні там приблизно півроку, може трошки більше, він видає новий реліз, тобто нову інформацію даних. Вона доступна у всьому світі, ви можете зайти в інтернет, скачати ці дані, а потім обробити. Але скан неба, ну це все одно, що також сканувати цю студію і вибрати ті об'єкти потім, які вам потрібні. Так само він сканує небо, я вибираю галактики, ну це теж програмно, теж пишеться програмний код, щоб вибрати саме галактики. Але від того, що є багато, наприклад, кожні півроку видається реліз. Інколи бувають дублікати. Що таке дублікат? Це повтор однієї тієї самої галактики. Треба навчитися викидати погані, ну, тобто як погані, однакові, так? Угу. Треба вибрати тільки ті, що нам потрібні. Це... А для чого взагалі треба сканувати, треба їх класифікувати? От ми живемо собі тут на землі. Кого ми там вишукуємо? Для чого це взагалі робиться? Колись люди не знали, що є Америка, і теж плили дізнаватися. Колись люди думали, що вона пласка. Зачекай, так, мені ж думали, цікаво. Що вона пласка. Так само і тут. Це більше познавальне також. Дізнатися, де ми, що ми можемо. Ми придумаємо якісь технології, щоб подорожувати у всесвіті. Ну, я маю на увазі, оці дані, які ви збираєте, потім вони якось використовуються, чи просто складуються поки що для там чогось? Використовують. Це, звісно, і досліджується. Я вам, напевно, можу трошки показати. Давай, давайте. До речі, ви ж нас прив'язані. Є заготовочка, нічого страшного. Ви дістаєте, все нормально, давайте. Так, прийшла в студію і мене прив'язали, щоб нікуди не втекло. Якщо ви не знаєте, так, ми прив'язуємо своїх гостей. Так, а як це мені то його... А вам зараз, ви дивіться монітор, нам все покажуть. Нові технології, а презентацію вивести на екран. Так, тож. Давай, Аліна, я буду як учень, а ви дві вчительки. А я теж буду як учень. Так, а вона не виводиться на екран. А вони... Просто неймовірно. То нові технології у вас, такий окремок у нас. В
вмикається презентація і вмикається музика. Я зрозуміла, що це було вже, знаєте, все зробили, все нормально. Так, давай. Так. Це наша головна астрономічна обсерваторія, де я працюю. Ну, можна виводити на... Взимку вона подобається, так. Красиво підсвічується. Це наш Київ, я не знаю, видно звідси ля чи не видно. Це наша улюблена лісова станція метро. Обсерваторія. Так, тут знаходиться в Голосіївському парку головна астрономічна обсерваторія. От, до речі, вона знаходиться у місті. І це ж проблематично. У нас були гості, котрі казали нам про те, що для того, щоб бачити нормальне небо, треба тікати кудись, де взагалі немає світу. Подалі від міста, бо загазованість, ну і багато перешкод є. Такого, ну, нормально? Це не заважає те, що ви у місті саме? Якщо ви розглянете цю карту поближче, то, наприклад, ці станції метро добудувались буквально декілька років назад. Це було не місто, так? Де у нас це ось на а розмов про те, щоб перенести обсерваторію немає поки, так? Це науковий інститут. Зараз місто підібралося занадто близько, і вона там буде стояти, тому що спостережень глобаль. Так, все нормально. Я починаю хвилюватися. Не хвилюйтеся, це нормально. Я хочу, знаєте, щоб ви розслабилися, я хочу сказати, вам вже до роботи нормально, ми трошки. Ми трошки, так, нормально, звісно, прекрасно. І знаєте, працювати в Києві та ще й в лісі, то нема ніяких проблем. Ви свідомо кожного дня йдете самі у ліс. Звісно, абсолютно. Ви крейзі люди, так? Давайте це повернемося. Просто тільки фанатики. Так, ось у нас Слоунівський цей огляд неба. Це США. Це цей телескоп, так, який знаходиться ось на карті. Він знаходиться в США, той, що видає раз в півроку реліз. А ось наші галактики. Взагалі є питання, чи варто їх взагалі класифікувати. Їх є дуже багато. Але класифікувати треба, тому що треба знати, якщо ми класифікуємо, то ми знаємо якісь параметри, якими можна їх потім машинно, наприклад, визначати. У нас є декілька типів. Є еліптичні, тобто вони еліпс, вони круглі, так? Спіральні. І є ще неправильні, але тут, на жаль, я не вивела. Вони неправильні. Так, три типи є. Чотири, є ще лінзовидні. Але спіральні теж діляться на тип: спіральні без бару і спіральні з баром. Бар, о, ну... є бар! О, круто! Бар – це ось така от перемичка, схожа на ваш стіл, на якому ми зараз стоїмо. І тобто у спіральних без бару спіральки виходять одразу з центру. А у спіральних збарах, бачите, вони виходять від бару. Оце фотографія, так? Це фотографії, так, але це реальні галактики. Так, це реальні галактики, але які виведені в таку саму послідовність, як на схемі. Але вони, бачиш, вони тут маленькі, тому такі, як картинка. Якщо подивитися їх зблизька, вони дуже круті. Але це реальні галактики, так, це які я класифікувала в моїй роботі. Ну, це красиво виглядає. Так, справді, є еліптичні, є спіральні, є більш вже, бачите, ті, що йдуть до неправильних, неправильної форми. Тобто вона може бути яка завгодно. Ну, не яка завгодно, квадрат не може. Кажучи, в неї просто немає форми, тому вона називається неправильною. Я правильно розумію? Так, все правильно. О, тому що мені теж колись казали, що я неправильний. Я кажу літеру R. Ага. Ну, нема неправильних, то просто назва така неправильна, але ж в неї все одно є якась форма. Так, от ми плавно підходимо до Георгія Феодосійовича. Так. От ви, я так розумію, спеціалізуєтесь на його творах. На творчості, так, ви хотіли сказати на його творчості. Справді, це схоже на творчість, тому що це видатний математик, який народився в селі Журавка Чернігівської області. Все повертає нас до коренів, до Чернігівської області. Так, в цьому році 150 років з дня його народження і 110 років з дня його смерті. І його метод дуже простий і дуже розповсюджений у всіх сферах науки. І його методом ми вивчаємо еволюцію галактик і оточення галактик. Давайте ж ми його покажемо. Ось така штукенція, я побачив, що... Це якщо намалювати так, руками. А воно, ну, для мене це виглядає як хаотичне. Тобто, знаєте, ви намалювали оці штуки, от. І я, якщо б не знав би, що це якась діаграма, для мене це було, о, прикольненько. Красивий малюнок, так. Ага. Що ж це таке, розказуєте? Що це таке? Це задача про найближчого сусіда. Якщо ми візьмемо ядро, ну, ядро в нас є точка, або розкидані точки, де завгодно, і скажемо, що це наше ядро, від нього ми будемо відштовхуватися. Наприклад, дві пошти в місті. Одна пошта, інша пошта. Як дізнатися, якому поштарю, до якого будинку відносити найближче
пошту. Ми беремо, проводимо пряму між двома поштами, знаходимо середину, медіану, і на середині проводимо перпендикуляр. Між цими двома знаходимо середину, проводимо перпендикуляр. Коли ми з'єднуємо перпендикуляри, виходять такі ячейки. І виходить, що кожна точка цієї ячейки ближче до цього ядра, ніж до іншого. І виходить, що в цій площині цьому поштарю ближче сюди відносити пошту, ніж цьому. Так само... Я би зараз просто ввімкнув GPS-прийомник і пішов би, знаєте, якби. Правильно. Але це ж сучасність, а ви ж люди точні. Так, і, наприклад, ми беремо наші галактики. Оті всі галактики. Угу, у нас є координати, дві координати, так? Ну, грубо кажучи, як в школі, X, Y, так? І відстань до них. І ми в 3D робимо розбивку. Як? Ми беремо нашу галактику за ядро. І так само проводимо перпендикуляри, медіани і будуємо, але вже в 3D ці комірки. І дивимося на еволюцію галактик. Тобто, дивіться, якщо ядро маленьке, то виходить, що біля цієї галактики є багато інших. А якщо ядро, ми дивимося на об'єм ядра, у нас є об'єм, ми можемо знайти його, тому що у нас є координати і відстань, маємо об'єм. Якщо об'єм великий, то виходить, що інші галактики далеко від них. Я розумію. Я теж, до речі, трохи розумію. Так, да. Ну, мені здається, а я хотів сказати, просто я розумію, що нічого не розумію, але це дуже круто. І ви знаєте, от мені наступна сторінка дуже подобається. От ви покажіть, я вже дивився цю презентацію. Да. Ось де мені подобається застосування цієї діаграми. Методу Воронова. Так. Тому що це реально дуже круто. Але я бачу, що це проекти, це нереальні штуки. Це реальні штуки. Яхта це реальна штука. Яхта Воронова так, називається. Вона, мені здається, намальована. Ні, вона так може. Називається яхта Вороного. Так. Це справжній проєкт. Для того, щоб зробити Воронову яхту. Але насправді ворони використовуються дуже багато. І в цьому році, наприклад, український вчений в області математики також отримав премію за те, що вона розробила метод шифрування за допомогою методу Вороного, так, який використовується в шифруванні даних, передачі інформації. Так що це дуже багато де використовується. Також... Я пропоную, давайте ми повертатися сядемо назад, так, зручніше. Так, і давайте, ви зупинилися на також що? Я вже забула. У мене інше питання. От ви кажете, що цей телескоп видає інформацію раз на півріччя, і всі отримують у вільному доступі. То ви якось поділяєте роботи, чи увесь світ може робити однакову роботу? А потім видавати по типу, а у мене краще, а ні, я краще дослідив. Чи, ну, як це виглядає? Нас дуже мало в світі. А, окей. Ну, по великому рахунку, астрофізиків мало, і ви можете брати будь-яку тему, досліджувати і знаходити. Кожному дістанеться свій шмат інформації, яку можна обробити. Так. Тобто, якщо видається інформація для усіх, вона є у вільному доступі, тобто абсолютно. Хтось десь, знаходячись вдома, також може це вивчати і давати інформацію. Ну, аби це вивчати, треба Ні, а є такі люди, котрі допомагають вам, там кажуть, я там щось знайшов, там щось цікаве. То всі науковці обмінюються інформацією і допомагають один одному, тому що якщо ми не будемо допомагати, ми не будемо рухатись вперед. І тут все так і перевіряється, якщо один одному допомагати, обмінюватися даними, для цього існують конференції, наукові школи, на які також я мала можливість, ну і маю можливість їздити і подавати. І за того, що наука рухається дуже швидко вперед, окрім конференції, конференція – це те місце, де ти представляєш свою роботу, можеш поділитися своїми знаннями, обсудити з іншими науковцями. А наукові школи – це вибирається тема, в якій наука просунулась вперед, набагато далі, і вас можуть навчити новим технологіям, нових технікам, новим методам. І на такі школи я також їжджу. Ось недавно була у Вірменії на школі по віртуальній обсерваторії. Це, і, до речі, ці школи забезпечують місцем проживання, так? Вони оплачують. І в мене якраз питання от фінансової цієї сторони. Про вас вийшла стаття в журналі «Ель», про вас і ще ваших колег. І там ви говорите про те, що фінансування саме в Україні, ну, не досить гарне, так? Саме цієї області, сфери.
досліджень? Звісно, я погоджуюсь, що не дуже гарне, але є можливість їздити, подавати на міжнародні гранти, також гранти в Україні. Вони, їх небагато, але вони є і, в принципі, є конкуренція, де можна подати. Якщо ваша робота заслуговує на це, то вас виберуть і профінансують. Не так багато, як в Європі. Це невеликі гроші, геть невеликі, але все-таки вони починають з'являтися. І... Так, а ви не закінчили? Ні, і на міжнародні гранти можна подавати ось на такі школи заявку, коли подаєте, якщо ваша робота підходить і вона заслуговує уваги, вас вибирають і оплачують. Ну, як і в житті, якщо ти хочеш чимось займатися, вкладай свій час і життя, і в тебе все буде круто. Абсолютно. Я от хочу абстрагуватися від цієї наукової штуки. Серед ваших захоплень ви виділили армрестлінг. Пауерліфтинг. А я що? Пауерліфтинг. Серйозно. Для чого? Це для того, щоб абстрагуватися від... Розгрузити мізк, певно. Насправді, і за того, що це в мене сидяча робота, сидіти за комп'ютером постійно, від цього... Тобто це не така романтика, це... подивитися в телескоп? Ні, я ж вам сказала, що ми скачуємо з інтернету це, дані. Це, щоб люди розуміли, це не тільки дивитися. Від того, що сидяча робота, страждає спина. Для того, щоб укріпити спину і закріпити мишці спини, потрібно чимось займатися. Мені, оскільки я трошки лінива людина була, цей зал знаходився біля мене в сусідньому будинку, тому я вибрала там прекрасний тренер і Лариса Іванова, і вона просто прекрасно мені допомагає відчувати себе в формі. Але так, інша частина ваших захоплень це гончарівство. Так. Як це пов'язано загалом? Так, інколи теж для того, щоб розім'яти руки, так, не сидіти. Ну все, тут все продумано, все логічно, так, все логічно. І це ж жіноча логіка. Тут і от якщо ми заговорили про жінок, останнє питання. Як у жіночому колективі у вас? А у нас багато чоловіків теж. Ну але все ж таки, серед жінок. Прекрасно. А що ви ще мені сказали там? Ось ці жінки не такі, оталися. Тому що треба повертатися і працювати буде потім туди, то все так. Ну, у нас також, коли було інтерв'ю в журналі «Ели», були питання щодо гендерної нерівності. У нас, всі дівчата, ми обговорювали це, в нас цього немає. Геть ніколи не було ніяких, я не знаю, як то назвати, всі рівні. Якщо ти хочеш чогось добиватися, роби. О. Лупайте цю скалу. От на цій прекрасній ноті ми хочемо вам подякувати за те, що ви завітали до нас. Хай у вас все відкривається, хай у вас все сходиться і буде краще, ніж усіх.